Татарській сільській раді сьогодні було людно. Місцеві зібралися під стінами адмінбудівлі, аби почути відповіді на наболілі питання. Насамперед, їх цікавило, коли ж відремонтують центральну дорогу та коли в селі припинять масову рубку лісу. Як тільки люди зібралися біля сільради, за півгодини сюди приїхали голова РДА та представники лісгоспу. А от сільський голова терміново був змушений піти у відпустку. Сільський голова наш, йому попіку, як то сказати. До одного місця. На неділю ми організовували зробити сільські збори, і він їх також проігнорував, якимось чином сказавши, що там він не зможе бути. І, як виявляється, вже із понеділка він являється офіційно у відпустці. Так що так само він ся не з'явив і сьогодні, коли теж народ зійшовся і вирішував такі питання, на жаль, без нього. Підприємці-лісозаготівальники, які також знали про майбутню акцію протесту, підготувалися до інспекції лісу, запевняють місцеві. Вони якнайшвидше вивезли деревину, аби не було видно масштабів рубки, запевняють місцеві. Знали ці підприємці, що вони тут у нас рубають ліс, знали, що в неділю у нас будуть збори тут сільські, то вони від суботи з обіда до півночі возили ліс. Скільки тут машин проїжджало в суботу? Ну, сім. Сім, а восьма да. Я просто, знаєте, не... Сім машин. Коли ж в селі припинять рубати ліс? Це питання чи не найбільше цікавило місцевих активістів? Ще залишилося, по-моєму, 150-200 кубіків. Ага, то ви так говорите. Ви нам колись казали 180 тонн. За словами лісничого Верхньоволовецького лісництва, несанкціонованої чистки лісу тут немає. Рубають, за його словами, тільки хворі і старі дерева. Ніяких несанкціонованих рубок не проводиться. Всі на всі рубки, які є виписані, лісові квітки. Ну а що тут тільки багато хворої деревини? Багато, так. Да. Багато, тому що хворі то головне користування. Це поповнення державного бюджету, назначені рубки відповідно по віку. Невдоволені жителі села і тим, що навіть їм дрова не дають за пільговою ціною. Це питання голова РДА спробувала вирішити на місці. Значить, в 11 годин у кабінеті голови адміністрації зустрічаємося з депутатами і вирішуємо питання заготівлі безкоштовно дров на зданих лісосіках. Все, чуєте всі? Все, завтра в 11 годин ваші депутати, кого делегуєте, зустрічаємося з директором лісгоспу. Все, давай. Турбує селян і проблема забрудненої річки, куди стікають нечистоти, із місця будівництва Бескидського тунелю. Я думаю, ми це питання також вирішимо. Через екологію, а якщо навіть не через екологію, то зустрінемося просто з керівництвом тунелю і поставимо її до відома і подивимося, в них повинні бути очисні споруди, через які вони мають очищати воду. Так вода не має скидатися. Ми поцікавилися у очільниці району щодо того, чи слід чекати місцевим ремонту дороги. Каже, все буде, але не одразу. Зробляється проєктно-кошторисна документація сільською радою на капітальний ремонт цієї дороги. Підписується трьохсторонній договір. Є така програма по підтримці громад, коли об'єднуються громади, вкладають свої кошти, частину вкладає облавтодор. Такі подаються проекти на Мінрегіонбуд. Мінрегіонбуд їх реєструє і потім розглядається можливість допомоги урядової на такі дороги, на облаштування доріг. Зараз у нас по коштам ДФРР облаштовуються дороги в декількох селах. Тож варто сподіватися, що черга дійде і до Скотарського, а ліс тут почнуть лікувати, а не проводити суцільну рубку разом із здоровими деревами цінних порід.